Вітаю вас в ефірі програми «Діалоги». Сьогодні будемо говорити про надзвичайно цікаву та звичайно необхідну тему, що ж таке комп'ютерна томографія. Розбиратися із цим поняттям нам допоможе лікар, радіолог вищої категорії Борешевська Логін Олена Анатоліївна. Доброго дня. Доброго дня. Комп'ютерна томографія – це, напевно, щось таке для звичайних людей страшне. Одразу думають, комп'ютерна томографія, МРТ, все, що з лікарями пов'язано, це все для нас, простих людей, виглядає трошечки страшно. Заспокойте нас і розкажіть трішки, для чого необхідна така процедура і що це взагалі таке? Ну, насправді комп'ютерна томографія вже, в принципі, знайомий метод для широкого загалу людей, пацієнтів, тому що можливість проходження не регламентується якимись медичними документами. В принципі, кожна людина, яка, скажімо, сумнівається в поставленому її діагнозі або має сумніви стосовно проведеного лікування, може за своїм власним бажанням провести це дане обстеження. Що ж таке комп'ютерна томографія? Єдина річ, яка пугає всіх пацієнтів, це є знання про те, що там є рентген. Але сучасні установки, машини, які наразі використовуються, вони мають функцію захисту пацієнта від дози. І якщо порівнювати в променевому навантаженні, то, допустимо, обстеження томографічне органів грудної клітки прирівнюється двома рентгенівськими знімками. Тому переживати за дозу опромінення не варто. Наступне питання – що ж таке комп'ютерна томографія в цілому? Це є метод пошарового отримання зображень органів та систем організму. При цьому пацієнт знаходиться в спеціальній кімнаті, процедурній, лягає на стіл томографа і просто лежить нерухомо. Стіл рухається в горизонтальній площині і ряди детектори збирають інформацію. Потім шляхом переробки то все, трансформації, переводиться на екран монітора, з якого вже лікар відповідно працює і робить висновки стосовно того, що з пацієнтом власне відбувається. Чи довга така процедура? В залежності від того, який орган, яку систему ми обстежуємо, чи потрібно введення додатково так званих контрастних речовин. В середньому тривалість процедури вона від 5 секунд і до 40, не більше. Ага, тобто це так, коротко вона відбувається. Так, абсолютно. Але, звичайно, як і в будь-якій, мені здається, методиці, є свої переваги, є свої недоліки. Які вони тут? Ну, єдиним недоліком – це, знов-таки, променеве навантаження. Але, знов-таки, ми коригуємо дозу. Переваг багато. Це є дослідження кісткової системи. Ми чітко можемо візуалізувати всю кістково-суглобову систему. Це корисно для пацієнтів, у яких були травми в анамнезі. Якщо мова йде про політравми, якщо мова йде про поєднання пошкодження внаслідок ДТП, тоді ми можемо гарно візуалізувати і кістково-суглобову систему, хребет, і стан внутрішніх органів. Дуже корисна комп'ютерна томографія – це і очі судинного хірурга при плануванні реконструктивних операцій у пацієнтів з захворюванням периферичних судин або центральних, зокрема, аорти коронарних судин. Це є метод, який дозволяє швидко побачити внутрішній мозковий крововилив, на відміну від МРТ, скажімо. Це є ідеальний метод для пацієнтів, які мають клаустрофобію, у пацієнтів, які мають в організмі якісь металеві імпланти, кардіостимулятори. Тому що ці речі, вони є протипоказами для МРТ. А чому, наприклад, клаустрофобія? Справа в тому, що обстеження на комп'ютерному томографі дуже швидке по часу. Це перший. По-друге, немає замкнутого простору. Ага. По-третє, постійний зв'язок є і візуальний, і мовний з пацієнтом. Як зі сторони лікаря, так і зі сторони лаборанта. Тобто тої людини, яка безпосередньо виконує це обстеження. Угу. Тут ми вже потрошки порівнюємо з МРТ. Давайте перейдемо дійсно до порівняння. Чим відрізняються ці процедури? Чи вони дають однаковий результат? І для кого яка краще? В яких випадках краще яку робити? Ну, МРТ і КТ – це взаємодоповнюючі методи. Казати, що один краще за інший, некоректно і неправильно. Принцип дії в них різний. МРТ – це метод, який, в основі якої лежить високоінтенсивне електромагнітне поле. В мультиспіральній комп'ютерній томографії там є рентгенівська трубка. При магнітно-резонансній томографії ми аналізуємо хімічний стан органів і тканин, а при рентгенівській комп'ютерній томографії їхній фізичний стан, то є різні. На рахунок переваг, пацієнти, які потрапили в ДТП, коли потрібно швидко, за короткий проміжок часу, зібрати максимум інформації.
коли у пацієнта сталася якась неврологічна катастрофа, як в народі кажуть, інсульт, і треба зрозуміти, якого генезу цей стан, чи немає крововиливу в головний мозок. Потім це є дуже корисним для того, аби визначити, наскільки гарно функціонують нирки. Це є дуже корисно для людей, не корисно, а, скажімо, необхідно для людей з захворюванням серцево-судинної системи, для захворювань, які вражають периферичні артерії, зокрема атеросклероз, який наразі є дуже розповсюдженим. Власне, в принципі, багато показів для цього. Це є прекрасний метод онкоскринінгу. Це є метод, який дозволяє слідкувати за ефективністю лікування, який дає змогу планувати оперативні втручання, як радикальні, так паліативні, тобто такі, які трошки покращать стан пацієнта, реконструктивні, незамінимий для травматологів-ортопедів, для судинних хірургів, для онкологів. Спектр використання надзвичайно широкий цього методу. А дивіться, чи є така можливість, що за допомогою комп'ютерної томографії можна визначити щось не те, зробити помилку? Чи це дійсно такий 100% результат? Безумовно. Певна якась доза суб'єктивізму в цьому є. Все залежить від кваліфікованості лікаря, який буде давати консультативний висновок по отриманому зображенню. Але чим цей добрий метод? Всі дані, всі, записуються на електронні носії. І пацієнт при його бажанні може проконсультуватися з будь-яким іншим радіологом, хірургом, клініцистом, як на теренах України, так і за кордоном. Угу. Дивіться, і ця процедура доступна кожному, чи це обов'язково повинно бути через направлення лікаря? Якщо я хочу перестрахуватися, мене нічого не болить, але все ж таки хочу бути спокійною, чи маю я право піти і зробити таку процедуру самостійно? Якщо брати до уваги конституційні права громадянина України і пацієнта, то ви, звичайно, маєте право сама прийти на обстеження і його зробити. Але завжди виникає питання доцільності проведення того або іншого обстеження і об'єм його. Зазвичай я люблю, коли пацієнт приходить з керуванням щитким від лікаря, який дає мені, задає ритм, да, і направляє мене на певний діагностичний пошук. Я тоді визначаюся з тим, що потрібно пацієнту, в якому об'ємі. Угу. А якщо вже говорити про те, наскільки така процедура є доступною, чи у багатьох закладах у нас можна її зробити? В принципі, процедура є доступною, але знов-таки, якщо ви вже наважилися на проведення цієї процедури, то я раджу вибирати ті центри, в яких встановлено найсучасніше обладнання експертного рівня, де є можливість коригування тої ж дози на пацієнта, де є можливість побудови гарних реконструкцій трьохвимірних, які в нас люблять і клініцисти, і пацієнти, а ті, в свою чергу, дадуть набагато більше інформації, ніж апарати більш, скажімо, старіших моделей. А як звичайному пацієнту дізнатися, де такі апарати в принципі є, де сучасні, де більш застарілі? Ми живемо в еру використання інтернету широкого, і при бажанні пацієнта всю інформацію можна знайти і в джерелах. Але, в принципі, якщо брати терени нашої області, то найкращий апарат встановлено в медичному центрі Діамет. Це апарат, який 2019 року випуску. Так. Апарат, який дозволяє зробити чудесні ангіографічні обстеження, обстеження спрямовані на онкопошук, те, що зараз на сьогоднішній день є максимально актуальним, дає можливість зробити гарні реконструктивні зображення при патології кістково-суглобової системи, будь-що. Великий спектр можна дізнатися. А як пацієнту підготуватися до такої процедури? Я просто знаю, наприклад, коли там роблять легені, перевіряють, так, то обов'язково, там, якщо хтось не хоче, щоб мама дізналася, що ти палиш, тобі не можна там палити, там не можна якісь молочні продукти. Ні, то забобони абсолютно. Значить, все залежить від того, що ми будемо обстежувати. Яку систему організму? Якщо мова йде про кістково-суглобову систему, якщо мова йде про обстеження головного мозку, про обстеження хребта, органів грудної клітки, жодної попередньої підготовки не потрібно. Якщо мова йде про обстеження шлунково-кишкового тракту, щоб було зрозуміло, то є кишківник, шлунок, печінка, 12-пала кишка, то в цьому випадку потрібно заздалегідь підготуватися. За 3 дні хоча б до обстеження пацієнт має сидіти на дієті, так би мовити, яка виключає або, скажімо, зводить до мінімуму вживання продуктів, які сприяють надмірному газоутворенню в кишківнику. Напередодні обстеження бажано зробити, прочистити кишківник, тобто клізми, і прийти на голодний шлунок.
Окрім того, якщо ми гіпотетично думаємо про те, що обстеження треба буде розширити і ввести внутрішньовенно контрастну речовину, про це ми потім трошки пізніше поговоримо, пацієнту необхідно заздалегідь здати біохімічний аналіз крові. Зокрема, креатинін, сечовина – це все, що нас цікавить найбільше, скажімо, при проведенні даної процедури. І дає нам змогу взагалі зрозуміти, чи можемо ми конкретному пацієнту її зробити, чи категорично ні. Ага, тобто є випадки, коли це не можна робити, так? Як правило, це важкі соматичні пацієнти. Що значить важкі? Ті пацієнти, які мають декомпенсовані захворювання. Це є важкий цукровий діабет. Це є важке порушення функції щитовидної залози. Це є пацієнти з нервовою недостатністю, з печінковою недостатністю. Але знов-таки ця когорта пацієнтів, вони по окремому протоколу йдуть. Якщо це необхідно, їх заздалегідь підготовлюють і медикаментозно. Угу. Абсолютних протипоказів, в принципі, для проведення томографії немає. Угу. Я думаю, питання буде цікаве кожному. Чи дорога така процедура? Наскільки в неї дороговартісна? Абсолютно ні. Вартість обстежень коливається від 600 до 2,5 тисяч гривень. Але це є метод, який дає можливість отримати максимальну інформацію про те, наскільки змінені ті або інші органи, чи є там захворювання насправді, і дасть змогу скерувати пацієнта при необхідності до клініциста, який допоможе йому відкоригувати, скажімо, ці зміни, які в нього є на сьогоднішній день. Дуже часто пацієнти приходять з одними скаргами, а супутньо ми виявляємо зовсім іншу патологію. І онкологічна патологія в цьому, скажімо, спектрі займає одне з ключових місць. Тому, на жаль, дуже часто онкологічна патологія до якогось тривалого часу є німою. І коли пацієнти приходять з якимись неясними скаргами, і вік такий за 50 років, то у нас завжди онконастороженість стосовно них. Угу. Дуже мені цікаво про комп'ютерну томографію дізнатися, як часто її можна робити. Взагалі, це є процедура, яка має виконуватися по показанням, так як ми з вами говорили. Якщо мова йде про скринінг і про динамічний контроль за онкопацієнтами, кратність обстежень і їхній об'єм визначається спеціальними протоколами, якими ми керуємося. Якщо мова йде про захворювання бронхолегеневої системи, знов-таки, все залежить від того, яку первинну патологію ми виявили. Тому що якщо мова йде про якийсь запальний процес, то наступне контрольне обстеження буде за короткий проміжок часу, там, скажімо, за 2-3 тижні. Якщо мова йде про якісь більш важкі порушення, то наступне обстеження може проходити через 3 місяці, потім через 6 і потім на протязі 2 років з певною періодичністю. Все індивідуально, в залежності від пацієнта, від тої проблеми, яка в нього є. Якщо вже людина проходила комп'ютерну томографію, вона вже знає цю всю процедуру, звичайно, через кілька років в неї знову така ж сама проблема, знову їй потрібно йти на комп'ютерну томографію. Чи є якісь альтернативи? Альтернативним методом є МРТ, звичайно. Але знов-таки, все залежить від того, що ми обстежуємо, яку ділянку і з якою метою. Якщо мова йде про захворювання легень, середостіння, то альтернативного методу комп'ютерної томографії на сьогоднішній день не існує. Угу. Якщо мова йде про травматичні пошкодження кінцівок або осьового скелету, знов-таки, це тільки комп'ютерна томографія. Якщо мова йде про те, що пацієнту потрібні якісь реконструктивні втручання з приводу захворювання судин, а знов-таки, тільки комп'ютерна томографія. Ого, тобто це дійсно така потужна процедура, необхідна, і навіть, бачите, не завжди є альтернатива. Так. А цікаве питання щодо, як ви говорили, шлункові якісь так, захворювання. Є така процедура, як зонд. Так. Чи вони можуть бути взаємопов'язані, можливо, можна якось замінити, зробити комп'ютерну томографію? Тому що це, звичайно, неприємна процедура. Її намагаються уникнути, роблять в останньому випадку. А чи можна її замінити такою? Це має бути розуміння пацієнта, кожного, людини. Метод фіброгастродуоденоскопії, оцей зонд, про який ви говорите, це універсальний найкращий метод для виявлення як запальних процесів на початкових стадіях, так і визначення онкологічних проблем. Чому?
Порожнисті органи для діагностики на КТ досить важка, в принципі, така ніша. Іноді, скажімо, такі початкові онкологічні прояви ми не завжди можемо верифікувати, побачити. Є прямі ознаки візуалізаційні, а є вторинні. Ми дуже часто спираємося на вторинні ознаки і все одно скеровуємо пацієнта якраз на фіброгастродуоденоскопію. Чому? Фіброскоп – то є такий м'який зонд, який проводиться по шлунково-кишковому тракту, по трубці шлунково-кишковій, і дає змогу як візуалізаційно побачити стан слизової оболонки, побачити, якщо там є якась проблема, і одноетапно взяти зразу матеріал для біопсії, яка дасть змогу зрозуміти, чи ми маємо справу тільки з запальним процесом, чи там є вже онкологічна якась патологія. Це універсальний метод, йому, на жаль чи на щастя, альтернативи немає, але знов-таки всі уникають, але зараз доступна ця процедура під загальним знеболенням, короткочасним, і досить широко вже запроваджується в практику. Тому, в принципі, альтернатива є насправді. Дуже цікаво. Дякую вам за те, що завітали сьогодні до нас. Можливо, щось нашим краянам побажаєте наостанок? Ну, саме головне, що я хочу побажати, це є здоров'я міцне, благополуччя, душевний спокій, тому що, як кажуть старе прислів'я, всі хвороби від нервів. Тому менше нервуйте, краяни, більше радійте кожному дню, одне одному і любіть одне одного. Дякую вам дуже гарно за цю розмову. Нагадаю, що сьогодні ми більше дізнавалися про таку процедуру, як комп'ютерна томографія, а допомагала нам у цьому лікар-радіолог вищої категорії Борошевська-Логін Олена Анатоліївна. Я ж з вами прощаюся і зустрінемось на цьому ж телеканалі. Thank you.